Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, давайте чесно зізнаємося. У цьому залі багато серед нас є тих, хто має громадянство, крім українського, інші громадянства. Саме тому, оскільки Конституція забороняє подвійне громадянство, а жодної санкції за це не передбачено, ми маємо тут депутатів, які, крім українського громадянства, мають російське громадянство, мають громадянство інших країн. Ми вважаємо, що в умовах відбиття російської агресії це абсолютно неприпустима річ, і це фактично робота на ворога. Ми вимагаємо від Служби безпеки України оприлюднити дані, хто з народних депутатів України регулярно їздить до Москви, і поінформувати суспільство, з якою метою ці народні депутати України їздять в умовах російської агресії до Москви. Ми вимагаємо від Служби безпеки України, від Генеральної прокуратури порушити кримінальні справи проти осіб, котрі мають подвійне, потрійне, поп'ятірне громадянство, і ми пропонуємо встановити за це санкції. Сьогодні чи завтра я разом із колегами з Радикальної партії пропоную колег з інших фракцій долучитися до підписання законопроекту, який передбачатиме відповідальність за наявність іншого, ніж українське громадянство. Ми пропонуємо народних депутатів України, котрі мають інше, ніж українське громадянство, позбавляти мандата народного депутата України. Хочеш мати російське громадянство, іди туди, в Росію, і отримуй мандат Державної Думи чи корочку агента ФСБ. А не сидять тут п'ята колона з російськими паспортами, їздять щотижня до Москви, отримують там доручення і завдання, потім приїжджають до українського парламенту і реалізують ці ФСБшні кремлівські плани. Тому я прошу колег долучитися, підтримати нашу ініціативу і невідкладно розглянути в парламенті законопроект про позбавлення мандату народного депутата України осіб, котрі мають інше, крім українського громадянства. Те саме стосується державних службовців і представників публічної служби. Коли особа йде на державну службу, приховує факт наявності іншого громадянства, вона має бути негайно звільнена з державної служби в Україні і притягнута до кримінальної відповідальності. Ми маємо вичистити з українського парламенту і з української влади п'яту колону, яка працює сьогодні на агресора. Вимагаю від парламенту, від голови парламенту невідкладно розглянути цей законопроект, і всі, хто має інше, ніж українське громадянство, мають бути винесені з цього залу і з української влади.